До кінця 2015 року у басейнах Прута і Сирета будуть працювати 24 нових автоматичних гідропости. Автоматизовані гідропости побудують за гроші Європейського Союзу у рамках міжнародного проекту «Попередження і захист від паводків у верхніх басейнах річок Сірет і Прут» шляхом впровадження сучасної системи моніторингу з автоматичними станціями «Іст-Авер». Програма фінансування робіт діятиме до листопада 2015 року. Бокуменські фахівці вивчають досвід і технологію будівництва автоматичних гідропостів Румунії та Угорщини. Спеціалісти водного господарства побували у басейнах річок Сірет і Тиса. У сусідів румунів і угорців функціонують десятки автоматичних і напівавтоматичних постів. Свою систему контролю рівня води у річках вони розпочали будувати набагато раніше, аніж на Буковині. На річці Тиса і притоках працює 50 гідропостів. Закарпатці показують, як працює автоматична система. Здесь конкретно вам будет предоставлена возможность послушать специалистов, которые создавали эту систему, эксплуатируют и развивают эту систему. Завдяки Європроектові автоматизовані пости тепер будуть і на Буковині. Ця технологія дозволить контролювати рівень води в річках практично в онлайн-режимі. Кожних 5 хвилин станція проводить виміри рівня, температури і швидкості течії у річках. Інформація надходить до єдиного диспетчерського центру. Це дозволяє визначити місця затоплень, а головне – є час на попередження населення і організації рятувальних заходів. Зараз на Буковині функціонує кілька автоматичних гідропостів в експериментальному режимі. Повідомив начальник Дністровсько-Прутського басейного управління водних ресурсів Ян Дзюба. Буковинський гідрометеоцентр поки що аналізує інформацію ручних гідропостів, яких в області 31. Але вони вимагають значних затрат людської праці та не є оперативними. Мирослав Шевчук, Чернівці ТВ.